І на завершення до спортивних новин. Два дні на Луцькому стадіоні «Авангард» тривали змагання чемпіонату міста із легкої атлетики серед студентів вищих навчальних закладів. Більше 70 легкоатлетів змагались у бігові та стрибках вдовжину. За першими стартами спостерігала Ольга Яцюк. Спортсмени не лише з Луцька, а й з інших міст України прибули на «Авангард», аби випробувати свої сили на короткій дистанції. Ці змагання стануть відбірковим майданчиком для студентської універсіади та всеукраїнських змагань. Дуже приємно, що легка атлетика знову повертається на стадіон. І сьогодні саме студентська молодь, як кажуть, задає тон. Надіємося, сьогодні будуть показані хороші результати, незважаючи на прохолодну погоду. Спортсмени з хорошим настроєм, давно зачекалися змагань, тому, я думаю, буде все добре. Ініціатором змагань виступив Волинський національний університет імені Лесі Українки. І сьогодні багато спортсменів представляють саме цей заклад. Приємно, що наша молодь хоче брати участь у змаганнях, і приємно, що представники різних команд організувалися саме і організували студентів для таких змагань, тому що все-таки здоров'я – це в першу чергу активний спосіб життя. Здоров'я – це в першу чергу міцний імунітет. І треба дотримуватися різних обмежень коронавірусних і так далі, але треба вести активний спосіб життя, щоб мати міцний імунітет і відповідно міцне здоров'я. Дводенна програма змагань передбачала забіги на 100, 200, 400, 800 та 1500 метрів, а також чотирьохетапну естафету, спортивну ходьбу на 3 кілометри та стрибки у довжину. І першими після короткої розминки вийшли на старт 100-метрівки дівчата. У першому забігу з кращим часом фінішувала Анастасія Кокошкіна. Дівчина зізнається, що бігом зайнялась, як прийшла навчатись до університету. Спочатку займалася на фітнесі, а тоді перейшла через півроку перейшла на легку атлетику. Займаюся вже півтора роки. Це відбіркові змагання, на яких я хотіла показати результат, і мені вдалося. Старти на короткій дистанції мають свою особливість. Тут вирішальне значення має кожна доля секунди. Тому важливо вчасно стартувати і впродовж всього відрізку дистанції утримувати максимальне прискорення. Чудовий результат на 100-метрівці показала студентка Луцького національного технічного університету Андріана Біда. Мені було не складно через те, що тренування відбувається кожен день, і це було доволі просто. Загалом я почала займатися зі школи, але так аж професійно з першого курсу університету. Старти двох днів, можливо, виявлять нові зірки легкої атлетики. Адже Волинь впродовж багатьох років утримує лідируючі позиції у цьому спорті. За кілька тижнів Луцьк знову стане спортивним центром, де зберуться кращі легкоатлети України. А в червні на Луцькому «Авангарді» відбудеться основний старт сезону з відбором на Олімпійські ігри в Токіо. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.